Вітаю глядачів на першому діловому. В ефірі «Бізнес-діалог». Україна та Європейський Союз уклали меморандум про стратегічне партнерство у сировинній галузі та відповідну дорожню карту заходів. Оголошено про започаткування партнерства з ЄС у сфері критичної сировини та акумуляторів з метою об'єднання зусиль у розвитку зеленої економіки, створення бізнес-можливостей та нових робочих місць. Саме про цю можливу співпрацю і буде розмова сьогодні у нас в ефірі з нашою гостею. Це Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Пані Вероніка, вітаємо вас. Вітаю вас також. Отже, пані Вероніка, з одного боку, в принципі, то можна говорити про те, що підписано черговий декларативний документ між Україною та ЄС, і це, давайте будемо правді дивитися у вічі, не завжди означає, що варто очікувати швидкого результату. Але з іншого, все ж таки, в цьому випадку ми маємо не лише меморандум, а вже й дорожню карту його імплементації. Отже, пані Вероніка, перше запитання. Чи є все ж таки вже якісь певні часові рамки імплементації цього документа? Ну, ще раз вітаю і дякую за питання. Якщо прочитати меморандум, там написано, що сторони збираються розробити дорожню карту. Тому я не певна, що вона зараз є. Принаймні, всі новини, які я читала, йшли про меморандум і про створення дорожньої карти. Можливо, я щось пропустила. Тому мені про рамки часові поки що невідомо. З іншого боку, очевидно, що це все буде рухатись, я сподіваюся, досить швидко, тому що, власне, сама тема суперважлива і для України, і для Європейського Союзу. Чому? Чому вона настільки важлива, що буде ця тема, скажімо так, рухатися такими, от, як ви кажете, доволі швидкими темпами? Ну, тому що це елемент європейського зеленого курсу, який зараз дуже активно розвивається, тому що після коронакризи, ковідної коронавірусної кризи, ми маємо, Європа, власне кажучи, хоче вийти на шлях розвитку, який не той попередній, який був, а трішки більш зелений, більш інклюзивний, тобто змінити траєкторію розвитку. І тому, якщо подивитися на документи, які зараз протягом останнього року продукує Європейська комісія і сама концепція зеленого курсу. І потім всі стратегії, які розвивалися, вони з'являються дуже швидко. Тому є надія, що і тут, тому що це дуже важливий елемент якби європейського зеленого курсу, тут буде взаємний інтерес України і Європейського Союзу рухатись швидко. От, треба підкреслити, що цей меморандум, це от Європейський Союз підписав такий меморандум в червні з Канадою, це другий такий меморандум зараз у липні з Україною. Тобто всього два, я так розумію, з Канадою один і зараз з Україною. Два. Ага, зрозуміло. А чому от такі привілеї, скажімо так, від чого це залежало, що з Канадою і з Україною тільки лише? Ну, я думаю, що, ну, подивимось, я думаю, що будуть наступні меморандуми, але, власне кажучи, чому виникли оці європейські, там є Європейський альянс критичної сировинних матеріалів, є Європейський альянс акумуляторів, це, взагалі, їх виникнення і це виклик на, ну, з одного боку, це відповідь на виклик кліматичний. Один з причин, чому ці альянси виникли, це конкуренція з Китаєм за критичну сировину. І це зміна технологій, тому що, наприклад, альянс, який стосується акумуляторів, виник як відповідь на необхідність розвитку електромобілів і, відповідно, абсолютно зміна в потребах, яка сировина потрібна. І зараз і Європейський Союз відчув, що він, власне кажучи, ну, втрачає, можливо, в конкуренції з Китаєм. Тому що Китай зараз є одним з ключових постачальників цієї сировини і, відповідно, в нього є кращий доступ. Тому Європейський Союз почав розвивати ці альянси як можливість з одного боку, ну, тримати свої позиції, да, і бути конкурентоспроможним на ряду із Китаєм.
Да, з іншого боку, мати доступ, тому що ж питання в тому, що сировинні ресурси, вони, ну, це не політика, яку можна краще виробити. Вони є десь розташовані, в тому числі не вони розташовані в Україні. Не всі, але деякі зараз Україна є важливим постачальником. Да. З сучасними методами зараз може змінитися спосіб пошуку, спосіб видобутку, з іншого, ну і так далі. І саме це якби штовхає Європейський Союз на розвиток політики в рамках Європейського Союзу і пошуку партнерів. З іншого боку, Україна ще минулого року сказала, що вона готова якби приєднатися до європейського зеленого курсу. Це як наш елемент розвитку інтеграції з Європейським Союзом. І входження в ці альянси – це один з елементів. І саме тому Україна зараз, це підписання цього меморандуму є логічним кроком на цьому шляху. Зрозуміло. Угу. Отже, пані Вероніка, далі трохи предметно про меморандум саме. Практично меморандум передбачає три напрями роботи. Перший – наближення українського законодавства до європейського у гірничій сфері, також екологічних соціальних стандартах. Другий – це інтеграція української промисловості у ланцюжки створення доданої вартості у сфері критичної сировини та батарей. Третій – це дослідження та інновації. Також тривають переговори щодо асоційованої участі України в програмі «Horizon Europe». Також у меморандумі наголошується, що географічна близькість України до ЄС допоможе уникнути перешкод у постачанні критичної сировини, як це сталося під час пандемії коронавірусу. І от тут запитання до вас таке. Ви сказали, що, в принципі, то така співпраця, да, коли вона вже буде реалізовуватися в повному своєму потенціалі, то це буде вигідно також для України. Як саме це буде вигідно для України? Чи заробила зараз Україна на цьому? Скільки вона в майбутньому може заробити в ході реалізації такого меморандуму? Я не знаю, скільки Україна може заробити. Для цього треба робити розрахунки, які я, на жаль, не робила. І я не бачила розрахунків інших, щоб от зараз вам це сказати. А що ви тоді мали на увазі, що це буде вигідно для України? Тоді чим саме? Давайте розглянемо тут конкретно. Ну, якщо без цифр, чи можливо сказати якісь плюси для України? Україна зараз, Україна має досить гарні поклади цих критичних ресурсів. Угу. Але потрібна інвестиція в нові, ну, в пошук, в нові шахти або в інші способи добування. Угу. Плюс треба враховувати, що в зеленому курсі, ну, взагалі в сучасному світі, це має бути низьковуглецеве добування. Плюс Україна має дуже великі запаси, ну, не товарів для, ну, повторної переробки, тому що це не тільки там терикони, але й взагалі Україна має дуже багато сміття, яке можна переробити і звідти видобути теж корисні ці ресурси. Угу. Але в Україні наразі немає достатніх ні інвестицій, ні коштів, і немає достатніх розробок технологічних, щоб зробити це максимально ефективно. Тому співпраця з Європейським Союзом – це можливість залучити інвестиції, що везе за собою там і доходи, і робочі місця. І це можливість інтегруватися в ланцюжки вартості глибше. Тому що поки що ми, ну, переважно це не використовуємо. Один такий, як на мене, цікавий момент. От, зокрема, підписали меморандум прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, віце-президент Єврокомісії Марош Шевчович, який буквально перед підписанням цього документу побував з головою українського уряду на гірничо-збагачувальному заводі в Житомирській області. Це була поїздка на виробництво Іршанського гірничо-збагачувального комбінату акціонерного товариства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Саме це держпідприємство, ми всі знаємо, є одним із перших у черзі на велику приватизацію. От скажіть, будь ласка, можливо, тут якось в цьому вбачається пошук нового іноземного все ж таки власника для українського держпідприємства? Чи можна якось підв'язати, скажімо так, цей візит і одразу підписання цього меморандуму? Можна якось пов'язати ці події? На вашу думку, от ваші припущення, так, якщо ми подискусуємо з вами? Ну, ймовірно, це пов'язано, але я не думаю, що це якби, ну, конкретний пошук інвестора, очевидно, що інвестори шукаються, підприємство рекламується, і іноземні інвестори в пріоритеті, особливо з Європейського Союзу. Але
ймовірно, що коли програма формувалася, це мало бути якось там взаємопов'язане, щоб програма виглядала більш консистентною. Але чи це дасть якийсь безпосередній ефект, мені важко сказати. А на вашу думку, також продовження цієї теми, ще як ви вважаєте, все ж таки, чи готові от наші міжнародні партнери впускати український бізнес, скажімо так, у пул переробників? Бо, як на мене, то все ж таки мати дешеву сировину, скажімо так, під боком, і не мати конкурентів, це ж зручніше доволі. Ну, тим не менше, в всіх бізнесах існують конкуренти. Конкуренти ж не приходять і не кажуть, а дозволите нам теж приєднатися. Конкуренти саме тому і виникають, тому що хтось має кращу ідею, він більш підприємливий, у нього є кращі можливості, наприклад, в Україні може бути там дешевша сировина, чи дешевша робоча сила, чи кращий бізнес-клімат, там менше податків. Це конкуренція – це природній стан в бізнесі. Очевидно, що будь-який бізнес ідеально тяжів би до монополії, але тому, що всі хочуть це отримати, ми, власне кажучи, отримуємо конкуренцію. Європейський Союз має дуже потужне антимонопольне законодавство для того, щоб, в принципі, забезпечувати свої, ну, якби забезпечувати конкуренцію. Але з іншого боку, є ще певні, ну, більш глобальні інтереси, ми вже згадували в цьому випадку Китай. Тобто, Європейський Союз хоче, я думаю, зацікавлений був в передбачуваному партнері Україні, яка працює саме з європейським бізнесом. Зрозуміло. Ще раз про те, що ми в основному експортер сировини. Все ж таки ми більше сировини експортуємо, аніж робимо продукти з доданою вартістю. От у зв'язку з цим запитання. А які бюджети країна втрачає? Україна везе в Європейський Союз сировини – це 28% її експорту. 49% – це перероблені товари. Тобто товари з доданою вартістю, які, ну, пройшли кілька етапів. Пані Вероніка, а які це вже сфери? Які це вже сфери, де ми вже виробляємо продукти з доданою вартістю? Я маю на увазі, там, ну, скажімо, аграрна, там, якісь вироблення, там, скажімо, залізної руди. Чи тут ми вже досягли? Залізна руда не є, от, залізна руда є класичною сировиною. Оце так. Але в аграрній промисловості ми дійсно постачаємо, в тому числі, перероблені товари, досить велику кількість. Плюс у нас в експорті в ЄС є і машинобудування, в експорті в ЄС і є і хімічна промисловість, є і товари споживчі, там, легка і меблева і так далі. Просто ми, от у нас мантра – Україна – сировинна країна. Ну, треба все ж таки бути акуратніші до цифр. Ну, я думаю... Але це не заперечує важливості розвитку товарів більш просунутих з більшою доданою вартістю. Але я хочу вам сказати, що найбільша додана вартість виробляється в сфері послуг. От те, що ми говорили там про роялті, про розробки, там буде більше грошей зароблятися. Той же ж цифровізація, яка теж згадується в контексті цієї... Ну, це зрозуміло, але все ж таки, зараз ми ж говоримо про сировину, про видобуток сировини. Вірно? От в цьому сегменті. А от, наприклад, розробити правильну, зараз в тому ж меморандумі йдеться про космознімки і про абсолютно нові способи пошуку. Низьковуглецевий видобуток – це нові технології. Питання, де вони є і наскільки Україна може їх, це вона їх буде купувати, чи вона їх буде розробляти, чи вона буде брати участь в розробках. Все це буде формувати скільки частку доданої вартості, яка фінально буде залишатися в країні. До того ж, теж сама дешева робоча. Але це все на майбутнє ж, так? Вірно? Це ж все ж на, в майбутньому, як ви кажете, в нас є... Ну, майбутнє, це воно, перепрошую за банальність, воно формується сьогодні. Ну, все, Україна... ми говоримо про перспективи, а от саме зараз. Що ви хочете зараз? Зараз у нас є меморандум, який створює можливу рамку. Наскільки швидко ми її будемо наповнювати, залежить як від уряду, так і від парламенту, законодавче забезпечення, так і від бізнесу, в тому числі, чи вірить бізнес нашому уряду і парламенту. Тому що, ну, наприклад, я перед вами читала пошту закон про податкування надлишкового прибутку в експорті, ну, м'яко кажучи, не створює стимули для розвитку взагалі думок про експорт.
Зрозуміло, пані Вероніка, але от все ж таки, ну от як на мене, з того, да, що я чула від наших ще різних також профільних експертів, з того, що читаю, то в мене такий, як то кажуть, вивод, да, підсумок напрошується, що от всі ці великі там гравці нашого бізнесу, як їх називають олігархи, які монопольно володіють сировинними ресурсами, вони не поспішають якось розвивати цей напрямок у сферу переробки саме продуктів з доданою вартістю. Ну таке ж... Таке існує? У нас є, ну, по-перше, у нас є, наприклад, не знаю, залізні руди, які ми частково переробляємо, а частково ми просто... Ну, наскільки частково? Якщо я не помиляюсь, то ми в основному експортуємо. Могли ж ми, наприклад, видобувати залізну руду, і я не знаю, там не глибоко розбираюся в технічних всіх цих аспектах можливостях, після того, як ми видобули просто залізну руду, щось з нею ще виробляти, якийсь вже закінчений продукт. Або навіть візьмемо, давайте, цю ситуацію літій. Да? В нас є поклади великі, за що от ЄС до нас, так би мовити, звернув свій погляд, що в нас є ці поклади, що також дуже сприятиме розвитку їх зеленої енергетики. З цього літію у підсумку робиться, якщо не помиляюсь, ну, акумулятори, так? Літію, ну, ми ж це не робимо. Ну, поки що ми це не робимо. От, але я ж говорю питання, саме чому за... ми це... У нас немає забезпечення, 100% забезпечення права власності. У нас... дуже низька правова культура, дуже низький рівень дотримання законів. В результаті інвестиції, які дають окупність не протягом року-двох, а які вимагають тривалої роботи, в Україні занадто ризиковані. Відповідно, ми не можемо залучити інвестиції в сектори, які вимагають довгострокової роботи. Дякую, зрозуміла вашу думку. Ще останнє запитання. Зазначу, що Україна, ми заговорили про поклади, має поклади 20 з 30 видів критичної сировини зі списку ЄС. ЄС – це найбільший торговельний блок з купівельною спроможністю. А також Євросоюз вже є найбільшим ринком електромобілів, для виробництва яких необхідні акумулятори та критична сировина. А отже, Єврокомісія виділить цього року технічну допомогу в розмірі 750 тисяч євро. Ці гроші підуть, зокрема, на підготовку кадрів, які займатимуться розвитком цього партнерства. Наступного року може йтися ще й про більшу суму. Отже, при цьому уряд України підтвердив свій намір впроваджувати стандарти ЄС у протидії змінам клімату, захисті довкілля, також декарбонізації енергетики та транспорту. Але все ж таки, пані Вероніка, чи не йдеться тут, знаєте, мені здається, що про створення, зокрема, виробничих потужностей тут не йдеться. Чи не буде це просто техдопомога в обмін на формальне виконання певних зелених завдань? Отже, так, щоб ми поставили підсумок в нашому діалозі. Техдопомога, вона якраз і має допомогти виконанню, ну, не завдань, а, власне кажучи, покращенню ситуації з навколишнім середовищем в Україні, тому що, перепрошую, інтерес в чистому повітрі і в меншому забрудненні – це інтерес не тільки Європейського Союзу, але, я сподіваюся, і мешканців України також. Принаймні, я би хотіла... Ми знаємо, який зараз супротив виказують з приводу цього промислові виробники. Ну, не буде це виконано все ж таки формально? Проти законів щодо екології? Спочатку це все, будь-яка законодавча зміна стає не формальністю, а, ну, входить в культуру, коли до цього долучаються не тільки, от якби держава сказала і створила закон, а коли люди готові це відборювати і відстоювати. Мені здається, що зараз питання охорони навколишнього середовища стає важливіше. Технічна допомога ніколи не створює виробництво. Технічна допомога для цього не призначена. Для виробництва, от, з того, що тут згадується, це участь в інвестиційних платформах європейських альянсів, це гроші Європейського банку реконструкції і розвитку і Європейського інвестиційного банку, але інвестиція – це можливість. Ніхто вам не каже, що от я зараз прийду і дам вам гроші. Під це потрібні бізнес-плани, під це потрібні певні гарантії сталості законодавства, під це потрібні розрахунки. Це не миттєві зміни. Але Україна... Будемо сподіватися, що ці позитивні зміни, вони відбудуться у нас в країні. Дуже вам дякую, пані Вероніка, за ваші думки. Працювати над цим.
не сподіватися, працювати на це. І працювати також. Все вірно ви кажете. Пані Вероніка, дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що сьогодні наш гість – це Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Отже, на цьому поки що все, але залишайтеся надалі з першим діловим, аби завжди знати більше.